Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7,5. 7,5. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. От де палки один бокс буде. Тут ще буде стояти второй етаж. Отак стіна. І отак стіна. Это буде другий бокс. Отсюда ось сюди. Там двері. Это третій. Ну, здоровий, 100 квадратів десь. От. Это тут такий. Раз, два. Ну, каналізація. Він відкриє її потім. Це зашиється все.